Я вітаю всіх, хто разом із нами на Політбюро. Розпочинаємо наше засідання за участю політтехнолога Дмитра Фіщенка. Пане Дмитре, радий вас бачити в нашій студії. Добрий день. Пане Дмитре, 19 січня на Водохреще прилітає до нас з далекої Америки державний секретар США Ентоні Блінкен. Він зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Також, відповідно до тієї публічної інформації щодо його візиту, відомо, що Блінкен зустрінеться з працівниками та родинами посольства США, щоб повідомити про зусилля Держдепу щодо планування непередбачуваних санкцій, якщо Росія вирішить чинити подальшу ескалацію. От мета візиту Блінкена. Вона яка і, власне, з чим прилітає до нас такий поважний гість? Ну, підтримати на Україну, підтримати на нашого президента, насправді. Бо, можливо, підтримати на словах? Що? Ну, як підтримати? Нам вже ж не тільки на словах підтримують. То раніше було. Тут англійці в понеділок сказали, що вони, мабуть, там дадуть щось протитанкове. Сьогодні вже, як росіяни кажуть, 4 літаки сіло, Сі-17 розвантажили. Я, правда, до сих пір не знаю, що там таке. Але це впливає і на Росію, і впливає на внутрішню ситуацію. Бо просто так це не робиться. Слава Богу, що нас підтримують, нам дають певні речі, яких не давали, які роками говорили, що ось нам дадуть, не дадуть. Все, ми просто все більше становимося частиною геополітичної архітектури світу. І тому ми до нас приїжджають. Бо колись ми були таким багатовекторним болотом, дівчина з багатовекторною поведінкою, ми були нікому не цікаві. У нас нікуди не брали. Зараз ми стали і волею долі, і все-таки, розумієте, відбулося, ми зсередини не бачимо цього. Але все-таки в 2014 році, потім в 2015 вже продовжили, наш президент підписує капітуляцію. Але слава Богу, що він не хоче її виконувати особливо. Україна не капітулювала. Ви маєте на увазі на сам процес. Мінські угоди. Мінські угоди – це капітуляція в чистому вигляді, вона нічим не відрізняється від того, що підписував Петен, маршал у Франції, тому подібне. Підписали угоду. Але Україна вирішила її не виконувати, бо спочатку нам казали, ви ж підписали капітуляцію, навіщо вам зброя? Ну, скрина, яка капітулювала. Ковдри, будь ласка, гуманітарну допомогу, будь ласка, ще щось, будь ласка. А коли виявилося, що ми всерйоз націлені на те, щоб все-таки якось це ярмо скинути, то нам почали допомагати ось і все. Пане Дмитре, ви так завуальовано згадали п'ятого президента України Петра Порошенка, тому що наразі знайдуться ті політики і представники певної політичної сили, які почнуть говорити про те, що Ентоні Блінкен прилітає в той самий день, коли Печерський районний суд столиці має продовжити розглядати справи Порошенка. Вони це можуть, суцільний збіг. Вони можуть, звичайно, вони можуть говорити все, що завгодно. Ось, як казали, що вчора були сенатори і тисли на Зеленського. Якщо у них тема захистити рядового Порошенка чи генерала Порошенка, вони що роблять? Вони зустрічаються, перед цим роблять заяву, після цього роблять заяву про стурбованість, чи про нерозуміння, чи про якісь інші речі. А тут взагалі нічого. Тема Порошенка не підіймається. У них є ФБР, і вони знають, хто такий Порошенко. До речі, чомусь ніхто не звернув увагу, що він 4 тижні намагався по світу їздити, отримати якусь серйозну підтримку від діючих політиків. Від діючих політиків він нічого не отримав. Від громадських організацій, з кимось він був. Він крутився по світу, приїхав сюди. Мабуть, згадав. Ще як приїхав, пане Дмитре? Згадав Комсомольську. Мітинг в аеропорту, мітинг під стінами суду. Ми це вчора спостерігали. Дивіться. Він просто згадав, мабуть, коли він марксизм вивчав, щось йому не дають лаври Леніна, коли того в опломбовну вагоні привезли в Петроград, і він виступав з броньовика. Але на Леніна там багато зібралися дивитися. Я вчора сміявся, читаю перше там повідомлення. 25 тисяч зібралося біля аеропорту. Там було близько 500 чоловік. Туди більше не влізе, розумієте? Туди тисяча не влазить. Як мені коли розповідають, що під Верховною Радою прийшло 10-15 тисяч. Там 2 тисячі може тільки розвернутися максимум на цьому п'ятаку. Я броділки в молодості водив багато. Я чітко знаю, де, скільки, куди, що 2 тисячі хвіст на рівні українського добу, а голова вже виходить до стадіону. Це 2 тисячі, якщо йдуть.
в колонах по 4. Ну, між Порошенком і Леніним є суттєва відмінність. Володимир Ілліч не співав колядок. Є. І тут була просто це акція з точки зору політтехнолога, для мене не зрозуміла в аеропорту чому. Ну, дивіться, з усієї країни збирали депутатів різних рівнів. Вони всю ніч їхали, їх привезли до аеропорту. Після цього Порошенко взяв і поїхав куди там? В суд. В суд, так. В суд поїхав. А що людям там робити? Це, не мов би, там, ну, таку броділку ніхто не побачить. Там же нікого нема біля цього аеропорту. Ну, їхати до суду, підтримувати ну, там свого. Поїхали лікаря. Туди, трохи поїхали під судом. Під судом постояли. Я відразу розумів, що ніхто не буде зачитувати вчора вирок, рішення суду. Чому? Бо найскладніше в політичній технології розписати сценарій. Люди приїхали на один день, їм треба десь ночувати. Їм треба щось їсти. Вони спали в автобусі, бо їхали зранку, втомилися. Зараз їх треба везти назад, завтра їх будуть знову звозити в Київ. Тепер буде вже менше, розумієте? Так, а завтра, на вашу думку, зачитають такий вирок Порошенко? Завтра зачитають. Яким буде вирок, на вашу думку? На мою думку, такий, як у Медведчука. Застава і домашній арешт. Ну, точно, вони синхронно. Ви можете підняти, я казав це ще до обрання Зеленського, що обов'язково буде Зеленський, він приречений вирішити оце питання. Посадити синхронно, му синхронізувати головне. Медведчука і Порошенка. Все. Це його це забезпечить. Якщо він це зробить, то він забезпечить тобі другий термін. Пане людям Дмитре, це подобається. Багато хто з ваших колег, політтехнологів і тих же політологів стверджує, що те, що от наразі ми спостерігаємо навколо Петра Порошенка, є грою, яка зумовлена бажанням там технологів, які працюють там на офіс президента, знову ж таки знайти для Володимира Олександровича Зеленського хорошого там спаринг-партнера або, скажімо там, супротивника на майбутніх президентських виборах. Для нього зараз, поки в нього немає альтернативи, для нього всі спаринг-партнери зручні. Що Бойко незручний партнер? Легко. Що Тимошенко незручний партнер? Правда, її тепер дотягнути до другого туру неможливо. Легко. За майже 3 роки український політикум додумався не народити будь-якої альтернативи Зеленському. Якщо з'явиться альтернатива, в нього будуть проблеми. Але ніхто ж не намагається навіть подумати над тим, щоб виростити альтернативу. Всі дивляться, група здоров'я перевірена. Вони рекордів не поставлять, але ще хочуть бігати, трусяться так тик-тик-тик потихеньку. І там шукають. Звичайно, Зеленський... Кого ви зараховуєте в цю групу здоров'я? Це Тимошенко, Бойко, Порошенко. Все, там більше ж нікого нема. Ну, є молодші, там Яценюк, Гройсман. О, то це вже ті, які не дожили до серйозного віку. Це вже взагалі нема шансів. Розумієте? Бо вони не дозріли чи перезріли? Вони померли недозрівшими, політично, вибачаєтесь. Оце на дереві, подивіться, яблука є, які перезріли, недозріли, а які ще зелені, а там вже вони все. Поїли хробаки, все. Нічого не зробиш, бо вони нічим не відрізняються. Це вже погані копії отих перших оригіналів, розумієте? Вони вже все, а їм здається, що ще ні. І вони з собою топлять навіть можливість альтернативи. З'явився Дмитро Разумков. Він ще тільки з'явився і сказав про якісь амбіції, зразу збіглися купа всіляких сваг політичних. Він же нічого з цього приводу не сказав. І почали на його вішати Гройсмана, Яценюка, Гордона, потім хто там ще був, доктора Комаровського. О Боже, з таким злетіти ж неможливо, розумієте? Талановитого З'являлися оці чутки, плітки, що може утворитися така от політична сила за участю тих осіб, які ви вони ж настільки токсичні один одного, що вони отримують аж там 1,75%. Тобто ви хочете сказати, що ну, медійно, фактично, певні перспективи Дмитра Разумкова нівелювали, так? Вони сильно нівелювали. Його можливості. Вони стартові можливості дуже. То йому таку свинюку підсунули, в нього ж нема своїх медіа, а його сватають. А людям показують, що це не може вже весілля, що це не тільки сватають. І люди починають потихеньку охолонути, менше дивитися в тому напрямку. Це ж знаєте, я ж кажу, це улюблене питання, яке і зараз задавав. Що б ви хотіли? Покращення соціальних гарантій чи усунення старої політичної еліти від влади?
60% хочуть до сих пір усунення старої політичної еліти від влади. А в нас ця стара політична еліта чи зобразує з себе Леніна на броньовику, чи до когось вішається, чіпляється, вибори мене. Гордон розсуждає, які, ох, як ми з Комаровським лоханулися, два лохи, і радіють, що ми ж підтримали Зеленського. Куди Гордон чого досяг? То в Київраду один раз проскочив. Скільки він штурмував? Це великий політик. Під брендом Блоку Петра Порошенка. Він під різними брендами завжди кудись йшов. Там доктор Комаровський, мабуть, хороший лікар. Мабуть, навіть моя невістка там читає, що він там, що онучкам треба робити. Це ж не привід голосувати, розумієте? Пане Дмитре, ну на вашу думку, як от досвідченого політтехнолога, в чому полягає межа, бо от оця різниця між політичним хамелеонством і політичною проституцією? То, в принципі, нічим. Бо хамелеон, він же ж теж пристосовується, а повія торгує своїм тілом. Ну, там, я не знаю, ну, воно ж, в принципі, одне і те саме, розумієте? У нас ніхто жоден, за три роки жоден політик не спробував навіть отаку маленьку ідею згенерувати. А ось я відрізняюся тим, не тим, що в мене інше прізвище, я з іншими товаришую, а тим, що в мене ідеї от такі, чи погляди такі, розумієте? У нас люди якось, мені дуже цікаво, я всіх читаю, там, хто підтримав Порошенка, не чіпайте Порошенка. Дуже багато поважних людей, яких я поважаю. Але я впевнений на 100%, що якщо б роздрукувати Мінські угоди, це особливий статус, закріплений в Конституції, це повна амністія, легалізація цих озброєних формувань, власний суд і прокуратура, ніхто б за це, жоден з них не підписався і близько на постріл. Ще можемо згадати історію з Укроборонпромом, історія 19-го року, обіймаю, тисну руку. Знову ж таки, тут питання щодо достовірності, автентичності. Ну, хто ж то вугілля крав, він не крав. Головне оте, розумієте? Оте головне. Бо людина, коли пишуть, Україні потрібен порох, так, для того, щоб люди підписати, з плакатами вчора були. Так, для того, щоб що? Підписати другу капітуляцію. Ну, нам не треба капітуляції, ні першу, ні другу, ні третю. Ми тільки тут в минулому році з трудом цей зашморг, то всі ж казали, і друзі за кордоном, і вороги, і друзі тут. Нема альтернативи Мінським угодам, нема альтернативи Мінським угодам. Не станемо ми їх виконувати, не будемо слухати Росію, в санкції з Росії познімають. Ну, давайте ще формулу Штайнмайера згадаємо. Ну, це ж теж... Всі прекрасно розуміють, про що йдеться у цій формулі. Да, я пам'ятаю, тільки чомусь вішують на Зеленського, я ще пам'ятаю, як Тарас Чорновіл по радіо, зараз згадаю навіть якому. І тоді ще НВ, по-моєму, не було. Тоді ще по якомусь... Ну, можете не згадувати. Да. По радіо казав, як це класно. Вони ж ось проголосують, а ми завтра візьмемо кордон. А нам завтра віддадуть кордон, розумієте? Це ж звідти ось все. Нам зараз треба вичистити наші відносини. Ми просто, нам пощастило. Америка захотіла бути знов величною. І вона почала наводити порядок під себе. Перша держава почала наводити порядок під себе. Все. І у нас виявилося, що ми стали потрібні. А ми стали потрібні, бо я з подивом побачив, роздивлявся, я люблю дивитися якісь там цифри, речі. Наша, у нас армія така по кількості, як у Франції. І трохи більше, ніж в Німеччині. Тільки на відміну від французької, німецької армії, наша армія знає, що таке бойовий досвід. До речі, от, пане Дмитре, хотіли б, знаєте, про що поговорити ще? Така є достатньо помітна і відома постать. Олексій Арестович. Подейкують, що він вирішив піти з посади радника голови Офісу президента України Андрія Єрмака, і він був ще спікером української делегації тристоронньої контактної групи. Обіцяв також дати інтерв'ю і нам, і про все розповість. Давайте от зараз подивимося фрагменти його інтерв'ю, яке він дав Юрію Романенку. Я думаю, що от певні моменти щодо рішення арестовуючи піти, вони стануть зрозумілими. Будь ласка. Где это все? В кого мы превратились? Бюрократия, справки, значит, зайдите, не зайдите, протокол, говорю. Так это же большего удара себе по яйцам нельзя было нанести, как бы, да? Это же худшее, что с нами можно было сделать, забюрократиться. Мы же должны были быть веселыми дровыми ребятами, которые за народ отомстят олигархам, там все расставят, реформируют страну и создадут условия для следующего там, скачка и переворота. Отрывают яйца олигархам, да. С хохотом. Где, с хохотом, да. Где это все? Это должно быть, выйдя сюда разбойник, оно должно быть уверенно. Где оно? Пане Дмитре. Так,
коментую, і політик. Взагалі людині добре жити і ефективно людина функціонує в соціумі, коли вона розуміє свої габарити. Ось як на машині їздиш, коли ти знаєш свої габарити, то в тебе і машина не пошкрябана, і нікого не задінеш. А у нас, по-перше, весь час, ну, пан Арестович, він такий, такий яскравий, яскравий персонаж, він хоче бути більше, ніж блогер. У нас блогери, взагалі, це був період, теж це на сході, вже воно вниз іде. Блогери, це щось з'явилося таке нове, ну просто суміш апостолів і сивіл, які все знають і всіх слухають. Пан Ростович ніколи себе як блогером не позиціонував, він ще до моменту призначення там на посаду в офісі президента до нас приходив в студію, і ми його титрували, і він просив так титрувати військовий експерт. Він військовий експерт, експертом, його. Але що він хоче? Що він хоче? Він хоче заходити, плескати по плечу президента, пояснювати президенту, що тому робити. Всіх плескати по плечу, ми одна команда, ми всі рівні, вже Богдан був. Він президента, ну не можна плескати по плечу, коли він президент. Після цього піде в посади, буде. Як я бачив таких, ось коли Кучма став перший раз, там був Дмитро Табачник, Разумков тоді, Саша був трохи помірніше. І то, як тільки я побачив, як Табачник на півкроку попереду Кучми йде, о, скоро знімуть. Не можна ходити на півкроку попереду президента і пояснювати президенту чи голові офісу президенту, якщо ти навіть експерт. Що вони дурні, а я експерт, все розумію. Робота експерта – фахово готувати паради. Робота президента – приймати рішення. А якщо президент не приймає порад експерта, це не значить, що йох, мене не цінять. Ну, значить, не цінять. Тобто, ви вважаєте, що проблема відставки Арестовича полягає в тому, що він хотів більш такого широкого доступу до тіла президента? Ні, він хотів, він за характером нарцис. Він нарцис. Він не може підкорятися. Він має бути... Це так, це нормальна ситуація. Тобто, в приватних системах, коли ти з системи будуєш, як я кажу, в мене питають, яка система в мене побудови колектива. В мене ліберальний деспотизм, я ліберальний деспот. Я вислухаю всіх, я буду любити всіх, я все, що можливо, зроблю, але зроблю так, як я вважаю потрібним, бо я наверху своєї пірамідки. А пан Арестович хоче бути наверху пірамідки президентської. В цьому і різниця. Тобто все логічно. Логічно. І так він дуже довго там засидівся з його характером. Це треба віддати належне. Мабуть, він собі наступав на горло. Йому треба простір. Йому треба власний проєкт. Чому треба щось власне, де він тільки один, чи він генеральний маршалісимус вселенної. Тобто, ну, не прив'язуючись там до офісу президента ні до і кого. Не асоціюючи він не може бути, себе з владою. Подивіться, він не може бути второю особою, він може бути тільки першою. Тобто, навіть він не може бути навіть називатися радником, умовно кажучи, там все. Він хотів би називатися начальником аналітичної служби. Зараз, як Табачник називався, там голова там всіх адміністраторів. Це ж не так далеко. На департамент серед департаментів. Да. Пане Дмитре, але от про що говорить Арестович? Що, ну, згадайте, як мінімум, а коли востаннє Володимир Зеленський записував якесь відеозвернення? Пам'ятаєте, були ж такі часи, коли Володимир Зеленський крокував вулицею, звертався до людей, про щось говорив. Арестович говорить, що ну якось ми заскарузли в цій бюрократії, немає ці легкості, виваженості, ну того стилю, який був на початку президентства Володимира Зеленського. Куди це все поділося? Це поділося туди, куди мало подітися, бо тоді Зеленський вірив, що достатньо припинити стріляти і наступає мир. Достатньо дати копняка олігархи, вони розбіжаться. Достатньо логічні речі прийняти, і вони будуть. Він сам це вірив, а він еволюціонує, як будь-яка людина. Якщо людина не еволюціонує в політиці, то нічого цього не буде. А тим більше він з творчаків там особливі певні речі. Він перфекціоніст, він хоче зробити, щоб це було
класно. Ну, дійсно, він хоче, щоб його президентство було класним. Він страждає навіть не від того, що щось не вийшло, а від того, що хтось не зацінив. А тут Арестович, який теж хоче бути ще класним над класним. Розумієте? Він правий, але уявіть собі, якщо зараз, коли, якщо вірити нашим союзникам, ми стоїмо на порозі війни, у нас буде ходити президент по вулиці і всіх так ха-ха підколювати. Це, звичайно, буде красиво, але, мабуть, шкідливо для держави. Пане Дмитре, питання війни і миру. Кожного дня з'являються тривожні повідомлення. Якщо ми говоримо там про західну пресу і не лише західну пресу. Путін нападе чи не нападе? От, знаєте, це ті дискусії, це ті розмови, які ми чуємо в метро, в маршрутках, будь-де. Фахові кола про це розмовляють. Фахові. Я розумію, що це дуже складне питання, тому що відповісти «нападе» і сказати «не нападе», ну, людина, яка поважає себе і ту аудиторію, якій вона доносить певну інформацію, ну, вона так легко не дасть відповіді на це питання, тому що вона розуміє все ж таки хоча б мінімальний ступінь своєї відповідальності. Давайте я почну з того, що Путін впевнений, що на Росію нападуть в короткій перспективі. Він впевнений, виходьте з цього. Це дивно звучить, але подивіться подіям. Ну, я колись мав, зі старих часів, коли в школі нас ще вчили кваліфікацію військового топографа. Ось коли показують десь якісь війська, як розгорнути Росії коло України, я намагаюся сісти з олівчиком з картами і побудувати, подивитися, що деколи. Зараз він стягує війська так, що, ну, казали там 175 тисяч, більше половини з них, вони знаходяться в позиції, яка спрямована на прикриття території, яка зараз належить Російській Федерації, з моря. Ескандери вони тягають з Далекого Сходу, знімають з китайського кордону і тягнуть їх туди, на Північний Кавказ, і теж їх ставлять проти моря. Вони впевнені. Ось я не буду просто давати далі. Тобто Путін готується не до нападу, а до оборони. Він так, але в цій ситуації він, можливо, якісь превентивні удари. Він дуже цього боїться. Тобто, чи буде війна, може початися війна, наприклад, між НАТО, точніше, між Британією першою і Росією від того, що британський корабель в черговий раз пройде по українським територіальним водам, які Росія вважає свої. Ось, будь ласка, вам привід для війни. Привід, да, і це вже було. Просто не відслідкували ситуацію. От Росія заявила, що в наступного разу вони відкриють вогонь. Британія з Америкою заявили, що наступного у разі відкриття вогонь вони тут же знищують Чорноморський флот. Була дуже велика дискусія в Росії серед фахівців. Чи можуть вони з такого одного разу знищити Чорноморський флот? Зможуть. Прийшли до висновку в Росії. На початку січня Єнс Столтенберг заявив про те, що ми маємо бути готові до того, що дипломатія програє. А враховуючи те, як наразі складається ситуація, от який відсоток ви даєте саме на те, що дипломатія таки програє? Дипломатія програє, але ситуація виникає в чому? Знову ж, рано чи пізно конфлікт силовий, давайте будемо казати, так буде. Тепер не можна, м'ясо з котлет не можна обновити. Росія буде демонтована як геополітична реальність. Чи це буде війна? Чи це буде... Сьогодні я читав Левада-центр. Знаєте, скільки людей вважає в Росії, що в цьому році буде заколот? Заколот? В Росії. Де в Росії? Державний переворот має так, це так. на увазі? 22% впевнені, що він буде в Росії. Вони щось відчувають, розумієте? Тобто 20% вважають, що 22. Путіна скинуть. Так. Вони це всередині бачать. Наприклад, якщо зробити дослідження в Україні, я так, навскідку, не більше 7-8% вірять, що там буде, повірили в це. В Росії вірять в це. Рівень протистояння геополітично настільки великий, що просто рано чи пізно система повинна прийти в геополітичну рівновагу. Що я маю на увазі? Росія зараз по... Я на Путіна тільки посилаюся. В цьому році вона стала 12-ю державою світу.
Путін поставив завдання, щоб до 35-го року Росія війшла в десятку розвинених країн світу. Але він розуміє, що в цьому році вона знову буде на 13-му місці, на 14-му. Це в 35-му році скільки років буде Путін? Бог ти мій. Ну, завдання він може ставити. Він же ж безсмертний. Він же ж так. Кащик не вмируч. А Росія вимагає, що вона хоче мати свою зону впливу серед держав і диктувати своїм сусідам, куди їх вступати, не вступати, озброєння, не озброєння, на кого орієнтуватися, які закони писати. Уявіть собі, якщо б ми прочитали в пресі, що Південна Корея вимагає чогось, щоб В'єтнам кудись не вступав, Лаос кудись не вступав, там Кампучія передала ніхто би і не читав. Подумали, що це маячня повна. А Росія це робить на повному серйозі. Я проходжу моніторингом все, що вони говорять. Розумієте? Те, що записано в цих угодах, Блінкен сказав, це не здійснене. Але давайте ми зберемося і відбулися оці контакти за трьома. І те, що вони робили, зустрічалися, вони будуть говорити, ще зустрічатися будуть. Треба показати світу, що іншого способу, ніж силове вирішення питання Росії, не існує. Тому вони будуть зустрічатися ще багато. Але оцей дисбаланс 12-го місця і претензії на друге місце в світі, він не може довго історично існувати. Воно може бути урівноважено. Вибачаюсь, ніхто ж не повірить, що Росія стане другою економічною потугою світу. Неможливо. Значить, вона стане 12-ю по... Пане Дмитре, як не крути, хочеш миру, готуйся до війни. Звичайно. Зрозуміло. Дмитро Фіченко, політтехнолог, був сьогодні разом із нами на Політбюро. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.